Володимир Зеленський, Петро Порошенко та Юлія Тимошенко – проміжні лідери виборів за результатами національного екзит-полу. У Головному управлінні поліції Миколаївської області прозвітували про закриття виборчих дільниць. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Володимир Зеленський, Петро Порошенко та Юлія Тимошенко – трійка лідерів на виборах президента України, згідно з результатами національного екзит-полу. Їх провели три соціологічні компанії – Фонд демократичної ініціативи імені Кучерєва, Київський міжнародний інститут соціології та Український центр економічних і політичних досліджень імені Разумкова. Найбільше голосів опитаних має Володимир Зеленський – 30,6%. Далі йде Петро Порошенко, у нього 17,8% голосів. На третьому місці лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко, вона має 14,2% голосів. На четвертому місці Юрій Бойко, співголова партії «Опозиційна платформа за життя» – 9,7% голосів виборців. На п'ятому місці голова Координаційної ради партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Він здобув 7,1% голосів. Тим часом у Центральній виборчій комісії продовжується підрахунок результатів президентських виборів 2019 року. Станом на 7.30 оброблено 43,17% голосів. За попередніми даними, лідирує Володимир Зеленський з результатом 30,18%. На другому місці Петро Порошенко – 16,68%. На третьому – Юлія Тимошенко з результатом 13,11%. Нагадаємо, остаточна явка на виборах президента України склала 63,52%. Про це повідомили у Центрвиборчкомі. За словами голови ЦВК Тетяни Сліпачук, у голосуванні на виборах президента взяли участь 17 мільйонів 599 тисяч виборців. Найбільше виборців проголосували у Львівській області, на Волині і у Києві. На Закарпатті зафіксована найнижча явка – 46,99%. Далі йдуть Чернівецька і Луганська області. На Миколаївщині виборчі дільниці зачинилися вчасно. Відбувається підрахунок голосів, поліція стежить за правопорядком. О 20.00 кожна дільниця прозвітувала про закриття, говорить тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника Головного управління Національної поліції у Миколаївській області Максим Ахрамєєв. Процес виявлення громадян здебільшого пройшов без суттєвих порушень. На даний час співробітники поліції продовжують нести службу по охороні громадського порядку. Слідчо-оперативні групи аналізують зібрані матеріали. До нас надійшло 66 звернень та повідомлень, з яких 2 прийнято рішення внести до ЄРДР, також складено 2 адміністративних матеріали. На цьому у мене все. Передаю слово Олені Клепі та Тетяні Макушевій. Ми ж з вами зустрінемося о 8.30. Не пропустіть!